чорний пояс з дзюдо має 30-річний нацгвардієць Ашот. Зараз на змаганнях з самбо цей колір не в пріоритеті. Є червоний, є синій. Так бійці у самбовках ідентифікують судді. Про відмінності між бойовими мистецтвами самбо та дзюдо говорить так. Відрізняється тільки тим, що в дзюдо не можна брати за ноги, і в дзюдо не можна робити больові на ногу. А в самбо можна, і в самбо не можна душити, а в дзюдо можна. Татамі, два бійця, спритність, рухливість та дотримання правил, за якими слідкують рефері. Заборонені прийоми, захвати. Заборонені прийоми – за пальці ніг, за лами під час китків зі стойки – ось це заборонено. Заборонено хапати за обличчя, за волосся і скручувальні прийоми на суглоби рук та ніг. Дозволені китки зі стойки і за кожен такий дається оцінка. Якщо такий кидок виконується без падіння, то рахується як чистий. На спину – 4 бали, з падінням на бік – 2 бали. Кидок на живіт оцінюється в 1 бал. Бій триває до 5 хвилин. Чотири бали, вважати рухання. Учасники вже пройшли перший етап відбору у своїх військових частинах. Це відбіркові змагання на Кубок України. Бійці різного віку та ваги. 58 кілограм до 58 – це самі маленькі вагові категорії, і 98 плюс – це саме велика. Усі учасники – діючі військові. Перевіривши, хто міцніший на килимі, бійці та офіцери повернуться до виконання своїх професійних обов'язків з конвоювання, охорони адміністративних об'єктів та громадського порядку. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.